Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Затяті порохобути перейшли на новий метод пропаганди. Вони в черговий раз вискакують зі штанів, щоб звеличити свого гетьмана та накинутися з критикою на Зеленського. Так український блогер Мирослав Олешко просто перейшов усі можливі межі. Він опублікував ганебний пост на своїй сторінці Фейсбук. Зокрема, там він розкидується неприпустимими словами в бік президента України. «Я йду на другий термін, бо війна не завершена і війна триває. Та через тебе війна повномасштабна і почалася. Ти з Єрмаком на перемовинах до неї довів країну. Іди, як обіцяв. Ти ж сам казав раніше, якщо я не завершу війну, то має прийти інший президент. А тепер він розуміє, як і Путін, що війна для нього – це єдина можливість залишитись з Єрмаком при владі і далі красти. Диктатор», – написав Олешко. Просто відверта робота на ворога, навіть схожа на путінську методичку. Українці також не стали мовчати і висловили глибоке нерозуміння стосовно даного поста. То, виявляється, війна почалась через Зеленського? Феєрично. Але, схоже, Мирослава Олешко це зовсім не хвилює. Він просто затьмарений своїм порошенківським баченням і не реагує на жодні зауваження. Схоже, що усіх поплічників Порошенка просто рве на шматки від того, що хтось може дійсно думати про те, як жити далі в країні, а не тільки про те, як примоститись в президентське крісло. Грати на руку ворогу, розбурювати суспільство – хіба це правильний вибір під час війни? На даний момент Україні не потрібні нові обличчя, які заново будуть розбиратися з всіма обов'язками та налагоджувати комунікацію з партнерами. Діючий президент вже все це зробив і досить успішно. Адже ми отримуємо допомогу та підтримку світу. Продовжуємо боротись за свої законні землі та свободу, мир. Нові обличчя для країни – це не вихід. Ніхто до останнього не буде знати, що від них можна очікувати. Без президента в нашій державі просто почнеться катастрофа і хаос, що в черговий раз допоможе окупантам. До того ж, ні для кого не секрет, що Порошенко, попри війну та теперішні свої обов'язки, не забуває про мрію знову стати президентом. Він з усіх сил рветься мінімалізувати роль Зеленського та вигородити себе. Саме заради цього і працює вся його команда по сіпах, і, як не дивно, Олешко також туди входить. Всі вони говорять за своїми канонами та не бачать нікого і нічого, окрім Порошенка. Як відомо, якби не повномасштабна війна, то чергові парламентські вибори мали б відбутися в останню неділю жовтня цього року, президентські – в останню неділю березня 24-го року, місцеві – восени 25-го. Проте водночас зараз для Порошенка ситуація складається так, що рейтинг Євросолідарності перевищує його персональний, його піар-кампанії ніяк не допомагають, і він з кожним днем скорочується все нижче. Подібну ситуацію підтверджує опитування, проведене цього року Національним демократичним інститутом. Негативну оцінку Порошенка надали 74% опитаних. З огляду на особисті амбіції, Порошенко цей факт не хоче приймати і відповідним чином змінити своє позиціонування. Ймовірно, ця тенденція з часом буде лише посилюватися. Зараз його рейтинг сягає максимум 3%, а незабаром може сягнути геть критичних значень. Тому йому та його посіпакам потрібно нарешті збагнути, що перемоги їм точно не побачити. Люди йому вже давно не довіряють, таки настав час завершувати цю безглузду історію. Всі вже знають істинне лице партії ЄС та її очільника, а українці точно не дурний народ. Тому настав час зав'язувати із руйнуванням нашої держави та дати можливість іншим боротися за наше майбутнє. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!